Про оригінальний Roundup. Він зайшов в Україну. Roundup Max. Він буває такий 1 літр бутилка, або такий 20 літрів. Проміжних фасування по 100, по 200, по 300, по півлітра не буває. Не купуйте підробку, купуйте оригінальний. Roundup – це гербіцид суцільної дії, призначений для знищення всіх типів бур'янів, який працює за досить низьких температур. Тобто його можна застосовувати за температурою вище 4 градусів, і він буде працювати. Калійна сіль гліфосату діюча речовина 660 грам на літр працює без проблем. Також даний гербіцид можна застосовувати на сою ГМО для знищення бур'янів. 2 літри на гектар. Чи з такої каністри, чи таких 2 літри на гектар буде гарно працювати. Для дачного сегменту, для очищення голої площі, 100 грам на 10 літрів водички на 2 сотки. Тобто така бутилка для дачного сегменту йде на 20 соток.